сьогодні питання підготовки дітей до школи, а особливо ромських дітей, на жаль, в Україні не поставлено на належний рівень. Згідно інформації Закарпатського інституту вдосконалення та підвищення кваліфікацій вчителів в області, в загальноосвітніх закладах навчаються понад 7 тисяч учнів ромів. Цього року в школу підуть близько 1000 першокласників, а в дошкільних навчальних закладах області виховується тільки понад 300 дітей ромів. Тому надзвичайно важливе є те, аби допомогти батькам майбутніх першокласників підготувати дитину до школи. Наша програма буде присвячена саме розв'язанню цих актуальних питань. Нещодавно в Ужгороді пройшов навчально-практичний семінар «Освіта ромських дітей. Центри для батьків», на якому досвідчені тренери, психологи, педагоги, лідери ромських громадських організацій ознайомились, як працювати з новою навчально-педагогічною літературою, за якою у центрах для батьків готують дітей до школи. Я є голова громадської організації «Рука допомоги», яка на даному етапі співпрацює з благодійним фондом «Крок за кроком» у реалізації проєкту «Поширення досвіду» серед ромських громад і створення центрів по роботі з батьками, з ромських дітей. Це питання на даному часі є досить актуальним, адже цей проєкт дає змогу і батькам психологічно підготуватися, що їхні діти мають йти до школи, також підготувати дітей, а також дає змогу батькам відчути, що ці діти потрібні суспільству. Адже на даному етапі ми намагаємося йти в Європу і приймати європейські цінності. І мусимо деякі наші не закони, а норми поведінки підлаштувати під їхні норми разом. Ми зможемо це зробити, я дуже надіюся і впевнений в цьому. На семінарі акцентувалась увага, як допомогти родичам у підготовці дітей до школи. Для цього досвідченими педагогами розроблені та підготовлені спеціальні посібники, робочі зошити, які допомагають розвинути спроможність ромських батьків забезпечувати раннє виховання та навчання своїх дітей віком від народження до 6 років. Про поширення досвіду роботи Центру для батьків та презентацію посібників «Впевнене батьківство і готуємось до школи» нам докладно пояснив Тарас Голей, тренер Всеукраїнського фонду «Крок за кроком». Даний захід відбувається в рамках проєкту «Поширення центрів для батьків в ромських громадах». Проєкт розрахований тривалістю на 2 роки – з січня 2014 року по грудень 2015 року. Проєкт реалізується Всеукраїнським фондом «Крок за кроком» за підтримки Міжнародного фонду відродження, а також ініціативи «Копачі Рома». Причетна до цього ініціатива, така програма раннього дитинства відкритого суспільства «Місто Лондон». Захід передбачає поширення досвіду, який набули наші учасники на минулих семінарах. Ідея виникла, можливо, вас вже і повідомлялося про це, але ідея виникла в зв'язку з тим, що дуже багато дітей ромської національності не відвідують дошкільні заклади. І дуже багато батьків, які маючи маленьких дітей, не знають, що з ними робити. А оскільки проблема не тільки Ужгорода, а проблема всієї України щодо шкільних закладів не вистачає, тому і виник такий проект. Ідея проекту дуже проста – організувати батьків, проводити з ними навчальні заходи різні, заняття в основному, де батьки будуть набувати певних вмінь і навичок, які потім будуть реалізовувати зі своїми дітьми. Вчителі, які працюють в школах, здебільшого, де навчаються діти ромської народності, констатують факти збільшення кількості учнів. Це вимагає від керівництва навчальних закладів нових підходів у вирішенні питань покращення навчального процесу. Зі своїми думками з нами поділилась Тетяна Малярчик, директор загальноосвітньої школи 1-2 ступенів номер 14 міста Мукачево. У нас у школі налічується 797 учнів. Школа працює в 2 зміни. Проблеми
у нас серйозні, тому що школа дуже переповнена. Хоча говорять, що не всі відвідують постійно, це реально, що не всі відвідують постійно школу, але стараємося заохочувати. Проводиться велика робота батьками постійно. Лише хотілося б від батьків, щоб вони більш серйозніше ставилися до таких питань, тому що це школа. І школа лише хоче навчити добру і навчити дітей. Тому що ви знаєте, що там нема такого виховання з самого початку. Фундамент дає садочок. Так як вони не всі залучені в садочок і зразу йдуть у школу, є дуже великі проблеми, тому що не із 6 років дають у школу. Вчителі ходять постійно записувати, цікавляться сім'ями, і тоді проводиться таке, хочемо, заохочуємо різними варіантами, щоб діти більше відвідували. Подібні питання з покращенням освіти учнів ромів стоять на порядку денному і в сільських школах Ужгородського району. На сьогодні в деяких школах кількість ромських дітей складає понад 2/3 від загальної кількості учнів. І як знайти правильні шляхи вирішення освітніх питань, розповіла Катерина Береш, директор Палать-Комарівської школи перших-третіх ступенів. Досить цікава тенденція у нас спостерігається вже декілька років. Тобто ті демографічні процеси, які відбуваються в країні, вони зменшили кількість наших учнів. Тобто ми дуже з малою кількістю учнів працюємо. Наразі у нас є 60 учнів у школі. І в той же час серед наших діток збільшується число ромських діток, тому що у Палеть-Комарівцях проживають досить велика ромська громада, і вони досить не тримають свої традиції, і їм не є перешкодою ті різні процеси, які відбуваються в державі. Вони дуже люблять свої сім'ї, і вони виховують діток. І таким чином перед колективом постало питання, як знайти шляхи підходу до батьків, як працювати з дітками. Нам досить легко з ними працювати, тому що ми всі вчителі школи проживаємо в тому ж селі, ми всі знайомі, ми всі знаємо один одного. Діти старші виховують менших, залишаються з ними вдома. Потім є велика проблема в тому, що нема що одягнути. Оце у них є багато таких сімей, що дуже в хорошому стані, і заможні такі, і, як кажуть, і приклад можуть, і батьки приходять, цікавляться. Ну, але більшість дітей такі, що дійсно вони не мають у що одягатися. І особливо, коли у нас школа переповнена на початку, вересень, жовтень, листопад, то взагалі, що просто не поміщаються. Вчителі, педагоги в навчальних закладів хвилює питання поганого засвоєння навчального програмового матеріалу, виявлення причин у несистематичному відвідуванні учнями школи. Вони намагаються спільними зусиллями об'єднатись, поділитись думками, покращити ситуацію. Представники ромських громад не стоять осторонь. Через роботу центрів для батьків вони впливають на батьків, заохочують допомогти дитині у покращенні мотивації до отримання знань у школі. Проєкт працював із 2012 року, закінчувався в 2013-му, потім з 2013-го почався, і ми закінчили 2014 року. На сьогоднішній день крок за кроком ми не працюємо. Школа, батьки питають і дуже хочуть продовжувати, тому що розроблений проєкт. Це називається «Готуємося до школи» і «Певнено батьківство». Значить, «Певнено батьківство», я думаю, що це є для ромських батьків, щоб залучати там побільше батьків ромських. На сьогоднішній день не залучаються ромські батьки, тому що проєкти не підтримуються для ромських організацій, які залучали цих дітей і цих батьків. Певнене батьківство – це дуже хороша програма для ромів.
2014 році ми випустили 17 дітей до школи. І на сьогоднішній день вони всі вчаться, і всі батьки були залучені, які дуже приємно було чути із нашої сторони, що як ми їх навчали по цій програмі. Вони навчилися, що треба дітей відправляти до школи, треба з ними більш займатися, залучати до загальноосвітньої школи для ромів – це є велика проблема. Тому що на сьогоднішній день багато проблем нам задають, і це є шкода, що всі нам говорять, що от ваші діти не хочуть ходити до школи, тому що батьки не залучають дітей. Та тоді я питаюся, на сьогоднішній день чому не працюють із громадськими організаціями, тобто ромськими організаціями по цьому проєкту? А такі семінари, як це дуже добре, тому що треба підготовити батькам своїх діточок, щоб вони ходили в школу. Бо це дуже важливо на даний момент, зв'язку з тим, що у нас така структура, що треба мати вищу освіту, бо на роботу не беруть. А якщо дитина має освіту, вже має для них відкриту дорогу, що може дитина піти вчитися. Я працюю в село Ратовці, Жгутський район, де проживають компактно ромі. Дуже багато там проживають ромів. Маю тепер дуже 20 діточок, маю від 5 до 6, до 6 років, які будуть ходити у школу, підготовчі класи. Багато батьків не є досить готовими, що дитина має, діти мають вчитися. Вони розуміють, що дитина має бути в школі, має ходити до школи. Але як саме підготувати, як саме психологічно налаштуватися, які знання дитина має мати вже і при вступі в школу. От, саме на це націлена наша робота. Проект реалізує дві програми. Це «Впевнене батьківство» і «Готуємося до школи». «Впевнене батьківство» передбачає такі більш ознайомлювальні заняття, коли батькам повідомляється про розвиток дітей, як розвивається мозок дитини, які стадії розвитку, що розвиток відбувається гармонійно, що не можна відокремлювати якісь сфери розвитку і вимагати від дітей чогось більшого, ніж вони можуть відповідно до свого віку. А ініціатива програма «Готуємося до школи», вона розрахована на дітей 6-го року життя, де за 9 місяців можна підготувати дитину до школи, надати їй елементарні поняття про те, про звуки, букви, математичні якісь розрахунки і так далі. Обидві програми містять цикл занять, в основному їх 10, але центри для батьків вже з огляду на свої потреби місцеві можуть змінювати, доповнювати, поширювати, спрощувати або полегшувати ці заняття. Батькам наших діток я бажаю здоров'я і сімейного благополуччя, щоб вони підтримували мир, злагоду в своїй сім'ї. Якщо вони вдоволені своїми, якщо в них є злагода в сім'ї, вони відкритіші стають до нас, до школи, і тоді з ними ми будемо легше працювати. Я бажаю їм триматися разом і разом з нами. Я дуже бажаю нашим батькам, в першу чергу, здоров'я і порозуміння, що школа вчить лише добро. І щоб були, бо є такі учні, які хочуть і йдуть, навчаються далі училища. У нас Мукачеві після нашої школи йдуть у 15-те училище, ну тепер так, як воно перейшло у 8-ме, значить вони навчаються у 8-му, у 3-му, і є хороші відгуки за наших учнів. Я би хотів побажати нашим дітям, як і ромським, так і не ромським, більше наснаги, більше терпіння, а батькам в першу чергу терпіння, адже виховання дітей – це дуже нелегкий процес. Ну, якщо ви вже народили дитину, то ми вже відповідальні за неї. І мусимо зробити так, щоб діти впевнено йшли в майбутнє. Бажаю всім здоров'я, в першу чергу, мирного неба і лише добро. Учасникам семінару терпіння, здоров'я та успіхів в тій роботі, який буде продовжуватися.
Я би хотів би побажати їм, щоб вони знайшли свій путь, свою дорогу, щоб файно вчилися, щоб вони були, щоб радували батьків, що вони такі розумні стали, знайшли свою роботу, прокормили свою сім'ю. Бажаю учасникам семінару, який реалізовується в рамках проекту поширення центрів для батьків у ромських громадах, успіхів, не втрачати надії і не здаватися. Не просто, явно не просто працювати, але можливо, коли є бажання. У нашій сьогоднішній передачі ми розповіли вам, шановні телеглядачі, про кілька напрямків роботи програми «Крок за кроком». Перший з них – це підтримка ромських батьків, аби розвинути спроможність родичів, забезпечувати раннє виховання та навчання для своїх дітей віком від народження до 6 років. Інший напрямок – навчання педагогів, щоб розвинути компетенції вчителів працювати у навчальному середовищі, де навчаються ромські діти та діти з інших соціально вразливих груп. Ви дивились програму Романа Джевіпен «Наснаги, терпіння батькам у вихованні дітей». Учням успішного завершення навчального року. До наступних зустрічей. Ачен Девлеа.